Зранку 1 січня, у перший день нового року, міський голова Василь Мазур разом зі своїми помічниками поспішають до центру жінки. Восьмий рік поспіль переступають поріг цієї затишної будівлі. Взагалі ж традиція вітати новонароджених та їх матусь у пологовому відділенні центральної міської лікарні існує у Бердичеві вже 15 літ. Даруючи квіти, подарунки, міський голова неодмінно цікавиться, яке ім'я обрали дитині, як пройшли пологи, щиро захоплюється красою материнства. Дуже гарне відношення лікарів. Дуже все пройшло швидко і гарно, і швидко, ми навіть не очікували. Вітаю вас. Дякую. Коли ж поряд татусь, не менш приємно й таке почути. Копія батька. Копія, так? 15 жінок і їх новонароджені малюки, восьмеро хлопчиків та семеро дівчаток зустріли Новий рік у пологовому. Серед тих, хто народився за день до Нового року, довгожданий Сергійко. Хлопчика назвали на честь тата – Сергій Сергійович Крилов. Зробив свято нам на Новий рік. Йолочку. Да. Таке мамі і татові свято. Ой, тато у нас на сьомому небі від щастя. Це його половинка. Нас тато дуже його чекав. Щасливий буде. Мама дуже добра. Папа теж я дуже чекав. І мама чекала. Всі ми чекали, внучка. Відтепер для цих щасливих матусь, що найкращі імена із чоловічих – Гліб, Тимофій, Марк, Вадим, Ростислав, Єгор, Сергій. А серед жіночих найприємніше, наймилозвучніше звучать Валерія, Емілія, Лідія, Анна, Марія, Джинсу. Першим о першій ночі у новому 2018 році на світ з'явився Марк Казмірчук. Ще за годину у другій – Єгорка Денисюк. Марк – друга у сім'ї дитина, а Єгорка – третя. Назвали братика двоє старших сестричок. Радість материнства – то неймовірне відчуття, каже їх матуся. Я навіть не знаю, з чим це можна порівняти. Описати це не можна. Загалом 1149 дітей народилось у 2017 році у центрі жінки. Таку статистику називає завідуючий пологовим Віталій Грубський. Всього на 9 дітей менше попереднього року. Жартуємо, і цієї новорічної ночі не вдалося відпочити. У нас така робота, що нам не можна ночі відпочивати, треба дивитися за жінками, за дітьми, як вони народжують. Тобто це наша повсякденна робота, яку ми з радістю виконуємо. Початок нового року, радість народження нового життя – це те, що надихає, додає сил, натхнення, віри у краще, наповнює надзвичайною енергією, здатністю здолати все, обійняти цілий світ. Доторкнутись душею до чуда і чудес народження – значить відчути, що завтрашній день неодмінно настане. Життя продовжується, і попри всі будь-які там негаразди, потрібно мріяти, потрібно жити, потрібно перемагати, потрібно досягати тих своїх мрій, які були в дитинстві, які в дорослому житті. Бо Новий рік, Різдво – це такі свята, з якими ми пов'язуємо бажання і мрії. То я хочу, користуючись нагодою, побажати всім бердичевлянам здійснення мрій, і особливо цим маленьким, щоб в них була гарна доля і щоб вони жили в гарній країні.